Я хотів би сьогодні привітати всіх військових з святом, з Днем Збройних Сил України. Всіх військових, які сьогодні знаходяться на лінії зіткнення, в окопах, або ті, які забезпечують мир та спокій наших громадян в зоні проведення терористичної операції. Я хотів би привітати всіх військових, які з першого дня агресії Росії проти України стали на захист нашої країни. Всіх військових, які по позову серця прийшли, взяли зброю і почали захищати свою країну. Військові, які для себе прийняли рішення, що захист своєї країни – це є головним для кожного із них. Волонтери, добровольці, військовослужбовці Збройних сил. Я дякую вам за те, що ви зробили і те, що ви виконуєте кожного дня. Я дякую за вашу мужність і героїзм. Я вітаю вас з Днем Збройних Сил. Бажаю перемоги, здоров'я і наснаги. Святом, мої дорогі друзі!